Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого, я хочу закликати всіх нас до молитви перед нашим заняттям. Будемо молитися, Господи Боже, Твоє ім'я благословене. Я дякую тобі, що ми можемо знати Тебе, Творця і Спасителя, який звершаєш свою справу в історії людства серед народу Твого, серед Твоїх вибраних. Господи, дякуємо Тобі за твої слова, заповіді, пророцтва. Говори до нас сьогодні через них твій Дух Святий хай пояснить нам і наставить нас на всяку істину. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми сьогодні з вами будемо продовжувати вивчення 12-го розділу книги об'явлення, розділ, який є. Кульмінацію багатьох породств відносно особливо Ізраїля як Божого народу, вибраного, цей розділ нас знайомить, або Іван в цьому розділі знайомить нас з такими дійовими особами, або ознаками, як жінка, зодягнена в сонце, потім червоно-вогняний Змій, який є спокусником сатаною. Дитина чоловічої статі. Ми з вами говорили: це Ісус Христос, який народжений був через народ ізраїльський, який пішов з цього народу, а Ангел Михаїл, який стоїть за народ ізраїльський, згадується нам у Даниїла і в інших прочих книгах. Останнього, останній раз ми побачили змія, який був скинутий. Додолу, дев'ятий вірш, так каже 12 розділу: «І скинений був Змій Великий муж стародавній, що зветься диявол сатана, що зводить усе світ. Скинений він додолу, а з ним його ангели були скинені. Коли це відбулося, ми достовірно не знаємо. Можливо, це відбулося, коли церква Христова піднімалася, забиралася з землі час підхоплення. Це тільки припущення. Нам Біблія. Про це не говорить конкретно, пояснюючи якісь певним віршем. Але факт залишається фактом, що він був скинений із піднебесної, князь піднебесний, скинений додолу, скинений на сам своїми посланцями з ангелами. І е, при цій події Писання каже нам: звеселися небо. І ті, хто на ньому перебуває, немає він доступу більше. Але в цьому самому вірші 12, 12 розділу написано Горе, землі та морю. До вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має. В цьому розділі і взагалі в цій книзі об'явлення завершається багато пророцтв, про які. Які чекали сповнення цілі покоління, і ворог скинений, запанував Господь. Ми знаємо це результат, але він має ще певний час, дуже короткий ворог людських душ, диявол Сатана, древній Змій, щоб зробити зло. І з 13-го віша по сімнадцятий ми побачимо, куди він направить всю свою лють. Тому читаємо разом, 12 розділ об'явлення, 13 вірш. А коли Змій побачив, що додолу він скинений, то став переслідувати жінку, що вродила хлоп'я. І жінці дані були два крилі великого орла, що весь змія летіла в пустиню до місця свого, де будуть її годувати час і часи і півчасу. І пустив змі за жінкою з у своїх воду, як річку, щоб річка схопила її, та жінці земля помогла, і розкрила земля свої уста та й випала річку, яку Змій пустив із своїх уст. І Змій розлютився на жінку і пішов воювати з остатком насіння її, бо вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Ці вірші є якби продовженням. Шостого вірша цього розділу, де описана нам жінка, яка вродила дитину чоловічої статі, який через пророцтво вказує, що це Ісус, Він буде пасти залізним жезлом. І потім дитина взята до Бога. Швидше всього, це було підхоплення Ісуса Христа, Його вознесення. А жінка, що зробила, втікла в пустиню. Де вона мала місце, від Бога для неї вготоване, щоб там годували 1260 день. І ми говорили минулого разу за те, що деякі місця, Слова Божого, вказують, особливо книга Даниїла, вказують, що буде місце в землі є дома Муава, пустинне, де вона буде перебувати. І як це буде практично відбуватись, ми до кінця не розуміємо, не знаємо. Але Буде певне місце приготовлене для неї. І вже з 13-го е, тексту нам описано людь Змія, який побачив, що він скине додолу, і він відкриває всю лють переслідування мужів Божих, народу, послідовників. Ми читаємо в проствах про ці особливі дні. Які будуть закінченням гніву Господнього. Перша частина три з половиною роки останньої сімки років вона буде відносно мирна, коли Антихрист буде захоплювати владою, владу мирним шляхом. Але в половині седмини він відкриється, відкриє справжню свою природу, де народ. Зрозуміє а, ізраїльський, що він обманутий. І тоді почнеться переслідування цього народу. Про особливі дні євреїв говорить писання нам. Ми можемо взяти, наприклад, книгу Єремії. Візьмемо навіть відкриємо. Тому що в книзі Єремії, нам наголошено про. Дні, які прийдуть на Якова. 30-й розділ Єремії візьмемо сьому вірша. «Ой, горе! Бо це день великий, немає такого, як він. А це час недолі для Якова. Та з нього він буде врятований. Особливий день. Навіть пророк починає. Е це вірш, і слово Ой, горе додає цю частину мови, щоб вказати на особливе горе для цього народу. Восьмий вірш. І буде в той день, говорить Господь, поламай ярмо, я шиї твоєї і пута твоє розірву, і не будуть чужі поневолювати більше його. Це обітниця, просто яке не, ще не збулося. Але ми побачимо, що ця обітниця не для всього народу ізраїльського, а для його залишку. В одному із прос говориться: Я спасу весь Ізраїль, а в іншому остаток Ізраїля в розумінні, що цей залишок буде назвати весь Ізраїлем. Частина буде переплавлена, дві третіх загинуть, і одна третя тільки спасеться. Так само про цю подію говорить Даниїл, муж Божий, який стояв за народ ізраїльський. Який особливо любив свій народ, який кликав до Господа за свій народ в в молитві, в покаянні, і 12-й розділ цього пророцтва такий, Даниїла, з першого вірша, і повстане того часу Михаїл, Великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску якого не було від існування люду аж до цього часу, і того часу буде врятований з народу того кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. Явно нам говорить Господь через прока Даниїла про число, які будуть спасені, це ті, хто записані у книзі. Другий вірш. І багато хто з тих, що сплять у земному поручі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наруги на вічну Гедоту це вже послідовність події після великої скорботи. Ці самі слова повторяє сам Ісус в своїй промові до учнів Матвія, 24 розділ, 21 вірш. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було. З першого почину світу і не буде. Ми знаємо про ворожнечу на народ ізраїльський. Ми можемо по-різному за нього думати, говорити, історично характеризувати, в чому він відрізнився, проявив себе, як благочестивий народ, і як народ, як через якого прийшло велике зло. Мислителі прийшли, які були з цього народу, але своєю філософією вони відвели багатьох людей від Бога, так як і було раніше. І тому ми знаємо, що лукавий він націлився, щоб знищити цей народ. Він це хотів зробити, як євреї були в пустині, як вони в Єгипті перед пустинею. Він хотів знищити їх через фараона фізично, знищуючи їхніх дітей. Потім, коли вони були о, у полоні Вавилонському, інших полонах, його була боротьба проти них, тому що він знав, що з них піде той, який спасе весь світ від гріха, який зробить справу спасіння. І зараз так само націлене його все зло, щоб звести цей народ, і йому частково це вдасться. Це писання про це говорить. Тому 13 вірш так і каже: коли Змій побачив, що додолу він скринений, він переслідувати жінку став, що вродила хлопя. Це переслідування було, буде особливе у другій половині седмини три з половиною роки. 14 вірш. І жінці дані були дві крилі великого орла, що від змія летіла в пустиню. До місця свого. Цей вираз крила орла він зустрічається в писанні. і особливо зустрічається тоді, коли Бог виводив народ ізраїльський з із Єгипту. Він про це говорить в виході книга 19 4, 4 вірш і носив вас на крилах орлиних і привіз, привів вас до себе. Тобто я вас надзвичайним способом забрав. Ви не могли б звільнитися від цього полону. Я покарав єгиптян, фараона, Я його е, і його військо е, потопив у морі. І ось ви тут, я привів вас до себе. Він говорить через Моїсея. І в повторенні закона повторюються подібні слова. Давайте ми з вами відкриємо. І ми побачимо паралелі із цим визволенням, яке отримає народ ізраїльський у кінці днів, з горя, яке прийде на них, горе Ізраїля. Велике горе, День Великий. 32 розділ. І ми візьмемо із восьмий вірш. 32-го розділу повторення, і як Всевишній народам спадок давав, коли він розділяв синів людських, він поставив границі народам за числом ізраїлевих синів, бо частка Господня, народ його, Яків – відміряний у діл спадщини Його. Тобто Бог каже, що я особливе місце дав для цього народу. Для... Чому? Тому що він був самий кращий? ні, тому що він його полюбив, і в нього були плани щодо цього народу. Знайшов він його на пустині землі та в степу завивання пустинних гієн. Та його оточив, уважав за ним, зберігав він його, як зіницю оту свого ока, як гніздо своє бурить орел, як ширяє він понад своїми малятами, крила свої простягає, бере їх та носить їх на рамені крилатім своїм, та Господь сам провадив його, а Бога чужого при нім не було. Він його садовив на висотах землі, він. Їв польові врожаї, він медом із скелі його годував, і оливою скельного кременя. Я не буду далі продовжувати, але ми бачимо паралельцю. І в кінці днів, коли ворог людської душі повстане, щоб знищити весь цей народ, Господь вийде, щоб визволити, щоб зберегти. І ці два крила орла, так як він вивів з Єгипту, так він виведе тут. І посадить особливе місце спокою, де він збережеться народ в особливо важкі дні. Навіть читаємо Ісаї 40 розділ, 31 вірш: А ті, хто надію славе на Господа, крила піднімуть як орли. Це виблення, крила орлиння – це якби виблення не тільки Ізраїль, а взагалі людей побожних. Псалом 91. Четвертий вірш. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його ти заховаєшся. Це так дійсно буде. І він не тільки заховає свій народ тут або його залишок, але будуть годувати на час і часи півчасу у пустиню до місця свого, про яке ми з вами говорили у шостому вірші. Особливе місце, де. Господь захоче годувати, як буде годувати, може, так як колись при знищенні євреїв у Другу світову війну, коли люди, народи оточуючи, ховали цих людей, серед народу, якого, з якого ми пішли, українці, інші слов'янські народи, європейські народи, які ціною власного життя зберігали єврейські сім'ї, цей народ, може таким способом оточуючі народи, збережуть цей залишок. Але може бути, Господь збереже, як в пустині, буде посилати манну з неба, особливий хліб. Але цей народ буде схований. І який період? На час і часи і півчасу. Це три з половиною роки час, один рік, часи, два роки і півчасу півроку. Тобто цей період. Друга половина великої скорботи. І це число воно повторюється. Ми з вами вже його зустрічали: чи 42 місяці, чи час, часи і півчасу, чи 1261 день. Але це ті самі терміни. Що робить Змій? П'ятнадцяти вірш. І пустив змій за жінкою з у свою воду, як річку, щоб річка схопила його. Я колись погнався за євреями, погнався фараон. І він був схоплений з Ненацька і загинув. У там морі, щось буде подібне тут. Але що означає вода, ріка? Чи це буквально буде ріка, як вода, чи в розумінні. Переносному, як нас вчить писання, наприклад, в об'явленні, коли народи, військо воно було зображено, як вода, або ріка, або море, яке наводнює. В об'явлені 13 розділ з першого вірша. Там написано: Я став на морському піску і бачив звірину, що виходила з моря, яка мала 10 горів. Тобто звірна виходить з народів, з народу вийде. І на рогах їй було 10 вінців, а на її головах богознаважні імена. Дивимося навіть в 17 му розділі цієї самої книги з 15-го вірша, де описаний нам загибель Вавилону. І 15 й вірш. І говорив до мене: води, що бачив ти їх, де сидить та розпусниться, то народи, то люди, племена та язики. Це народи зображені, люди, тобто. Велика вода, наводнення це коли велике військо приходить і захоплює щось. Ми, наприклад, читаємо це про Єгипет, який приводив і наводнював щось або захоплював, чи Північний цар. Але навіть ми читаємо у псалмах багато дуже зрівнянь народу із водою, який бурлить, який не заспокоїться, який. Викидає не, нечистоти, Нечистивий. Нечистивим немає спокою, бо вони як море схвильоване. Ці порівняння нам е, зустрічаються псалмі, і вони знайомі для читачів Біблії, для тих, до кого звернеться це, е, це прородство. Змій той, який був найхитріший. і він свою справу робить до цього часу і буде особливий. Е, в особливому гніві робити зло для народу ізраїльського в кінці днів. І він буде мати певний успіх, але Господь вибране число збереже. І е, написано навіть в Коринтян, другий розділ, друге пісня, один розділ третій вірш. Боюся, як змій звів єву лукавством своїм. Змій має лукавство. Він не діє напряму, він звивається. Він Хоче принести зло так, щоб мог навіть його не помітити, не догадатись, не здогадати, що це він. Але як річку, щоб річка схопила її. Але який результат цього його наміру? Тому що за цим народом Господь стоїть. Біблія про це каже: Господь заховає, і він зробить подібне, як робив із євреями, які втікали з Єгипту. Та жінці земля помогла і розкрила земля уста свої, та й випила річку, яку Змій пустив із своїх уст. Як це буде? Чи це буквально? Ось дивіться, Єремії 46, розділ, 8 вірш, сказано про Єгипет. Підіймуся, покриє землю і вигублю місто. Сам Єгипет про себе говорить: Я наповню, я піду, я захоплю. Як подібно тут ріка, яка пущена за жінкою? До фалестимлян просто було у Єремії 47 розідвою віж, ось підіймається води із, із півночі. Чи може статися якийсь певний землетрус, і земля буквально розкриється, як розкрилась колись в пустині і знищила бунтівників, з'їла бунтівників. Так само земля розкриється буквально, і ця ріка туди піде, або ті, хто будуть переслідувати цей, цей залишок. І вони будуть, будуть схоплені. Тому що в Слові Божому багато раз нам згадуються землетруси, які поміняють сам рельєф землі перед тим, як наступить е, тисячолітнє царство. Е, як це буде, ми не знаємо. Христос навіть сказав у 24 розділі 7. Вірші Матфія, голод і мор і землетруси настануть місцями. Тобто, це гитання землі, розкривання землі, захоплення людей туди буквально може бути так. Але Змій на цьому не зупиняється, коли він побачив, що Господь за цими людьми, за цим залишком, за цією жінкою, яка вказує нам на Ізраїль, тоді що він робить? 17 вірш. І Змій розлютився на жінку і пішов воювати з остатком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Він розлютився ще більше на жінку, але Він не може нічого й зробити, тому що вона збережена Богом. Він той, який вів постійну боротьбу. Навіть ми читаємо про двох свідків, як він вів боротьбу і умертвив їх, але Господь їх воскресив і підняв на небо. Він постійно е, провадить війну із святими, 13 розділ сьомий вірш, і він буде мати певний успіх. Він пішов воювати з остатком насіння її, з представниками цього народу, які не встигли або залишилися по певній причині. Але тут більше каже, що вони не просто бережуть Божі заповіді, але вони мають свідоцтво Ісусове. Це не цей Ізраїль вже більше. Це ті, які увірували в Ісуса. Як колись Ісус сказав, що покличте, ви покличте моє ім'я. Я звернусь тоді, коли ви скажете, гряди, спаси нас, Господи. Про це говорили пророки. Про це сам Ісус сказав. Він сказав, що я залишаю ваш дім пустий, аж поки ви не покличете до мене, я йду в свій спокій, аж поки ви не почнете шукати мене. І цей момент, про який ми читали, що це особливе горе для Ізраїля, день горя для Ізраїля. Вони покличуть Господа. І написано, що пішов воювати з остатком насіння її. Ми знаємо, що частину євреїв буде знищено, більшу частину. Навіть тих, які вивірували, частина буде, буде захована. Але ті, що а, були, померли як мученики під час великої скорботи, вони будуть воскресені в кінці останньої скорботи, щоб царювати у тисячолітньому царстві. Про це нам описаний навіть. Шостий в шостому розділі. І там говориться про людей, які піджертівником, мученики, і такі слова, аж поки доповнять число їхні спів, співслуги, що будуть побиті, як і вони. Тобто, напротязі великої скорботи буде знищення праведних людей. Не всі вони виживуть, не всі вони зможуть утекти або заховані там в пустині. Але всі вони воскреснуть хто, хто помре. Ми відносимо до тих, хто бережуть Божі заповіді, але будемо розрізняти між церквою, до якої належить з якої, е, які, в числі церкви, знаходяться зі всіх народів, включаючи єврейський народ. І єврейський народ як нація. Над якими ще випнуться багато пророцтв, і які ведуть в велику скорботу, бо про це говорить Писання, сам Ісус про це сказав. Будемо берегти Його заповіді, будемо шукати його лиця, будемо досліджувати Писання, яке він для нас залишив, щоб цей день не застав, зненацька нас, коли він прийде і візьме свою церкву. В послідуючих вивченнях ми будемо бачити, що. Багато термінів в цих розділах, починаючи із четвертого, вони знайомі нам старого заповіту. І навіть те, що самі вислови, як Божі заповіді або інші такі, навіть які згадуються Ангел Михаїл, який стоїть за народом ізраїльським, вони вказують на те, що народ ізраїльський. Буде під час Великої скорбі тут на землі. Але для них є обітниця. Вони будуть збережені або залишок їхній буде збережений. Наступний раз ми підійдемо до, підійшли до 13-го розділу. Ми візьмемо цей розділ, розділ, який говорить про Антихриста. Тому перечитаємо його, роздумуємо над ним. І на слідчий раз ми приступимо для вивчення Його. А зараз я хочу закликати всіх нас до щирої молитви. Амінь. Господь наш Бог, твоє ім'я благословене, Твоє ім'я піднесене, ти наш Бог, ти наша скеля, ти наша твердиня. Тобі одному належить подяка. Ти маєш місця, сховку для свого народу, для своїх побожних. Я дякую тобі. Дякую тобі за слова Писання, за слова обітниць. Господи Боже, все те, що Ти казав до цього часу, воно виповнилось, і ми віримо в те, що все, що сказано наперед, воно виповниться, бо ти Бог, який вірний в своєму слові. Господи Боже, хай Твоє ім'я прославиться, наш Бог Отець і не Дух Святий. Амінь.